Ремонтні роботи у гуртожитку номер 4 Ужгородського національного університету йдуть повним ходом. Питання вирішувалося понад 2 роки. Проте з тих чи інших причин початок робіт затримувався, і ось домівку понад 1000 мешканців вдосконалюють. Ну, зараз ви бачите фасад, дах, утеплюється дах, фасад. Що можна зробити? Ну, робиться те, що дозволяється зробити в цю пору року. Загалом гуртожиток готується до холодів. Зусилля спрямовані на те, щоб забезпечити мешканців теплом та зекономити електроенергію. Все, що енергозаощаджування, по програмі енергозаощаджування. Вікна, дах, деяке обладнання до котельні нашої, вона теж буде розміщуватися в цьому в приміщенні університету, що яке заощаджує і витрати газу на опалення, ну і зберігає тепло. Наступний етап ремонтних робіт буде навесні. Там ще опалення, санвузли, всі по причинам, яким от у гуртожитку є багато неподобств. Мається на увазі із-за тих санвузлів, що протікали старі. Це ж гуртожиток 74-го року з даної експлуатації. З тих пір практично не робилися такі капітальні ремонти. У 4-му гуртожитку проживає близько 1100 осіб, 200 з яких вимушені переселенці, а решта – студенти. Мешканці задоволені вдосконаленням їхньої тимчасової домівки. Я живу тут уже 2-й рік, тобто цього року я саме здивувалася, коли почали робити ремонт. Я думаю, це буде краще, того, що гуртожиток утепляють. Ну, я не повіла б, що тут дуже холодно, того, що це якби сонячна сторона і на місто. Тобто весь час світить сонечко, а вже з цієї сторони там досить холодно в кімнатах. І з виду буде краще навіть того, що вже гуртожиток не в дуже доброму стані і міняють вікна, і я думаю, що це буде великий плюс. Для багатьох студентів гуртожиток стає домом на кілька років, тому для них важливе комфортне проживання. Вже 5-й рік іде на магістратурі вчусь, то фактично 5-й рік проживаю і да, це непогано. Класно, дожились до того, що... Вирішили утеплити, здогадались. Ну, це не буде тягнути, це буде тепліше, тому що і отоплення не завжди є. І зараз взагалі його нема. Економлять, що так можна сказати. Вікна не будуть люти, вікна мають міняти, батареї мають міняти в кожну комнату. Прогрес, але це. Загальна вартість проведення робіт – понад 150 мільйонів гривень. Під програму підпадає 4-й гуртожиток, а також головний корпус Ужгородського національного університету. Ремонт планують завершити вже наступного року.